Знаєте, коли я задумуюся над цим запитанням, а зразу хочеться сказати, да, в принципі, нічого. Але в той же час зразу згадуються ті початки, да, в березень, квітень, коли з'явилася інформація про те, що ми маємо проводити пари повністю онлайн або у гібридному форматі. І я зрозумів, що це для мене цілком посильний виклик. Це цікавий виклик. Я хотів спробувати щось нове. І я настільки був переповнений ентузіазмом, що насправді втратив відчуття тої міри, коли варто зупинитися. І, мабуть, для, скажімо так, сама ситуація цього пандемії, да, в контексті навчальної діяльності, навчилася не віддаватися на поталу лише фантазіям, а повертатися до дійсності. Розраховувати свій час, сили, ресурси. І те саме розраховувати, що у студентів, до яких я звертаюся, яким я пропоную завдання, так само є час, ресурси, сили і натхнення.